Війна на сході України триває, а наші бійці демонструють залізну силу волі. 22-річний боєць після тяжкої черепно-мозкової травми здобув шанс на друге життя. Єлізар родом із Харківщини. На фронт пішов добровольцем. 14 лютого цього року він отримав поранення в голову в зоні ООС. Куля пройшла на виліт і деформувала череп. Близько 20% мозку було зруйновано, кінцівки паралізувало. До Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова хлопець потрапив у стані коми. Після кількаденної операції Єлізар прийшов до тями і навіть трохи зміг поворушити руками. За короткий термін боєць майже повністю відновився. Минулого тижня лікарі Мечникова успішно провели ще одну операцію – встановили металеву пластину і закрили дефект. Вони кажуть, що за кілька днів Єлізар зможе залишити стаціонар. Єлізар зможе жити нормальною повноцінною життю, знаходитися в обществі, не боятися, що він десь случайно може прикоснутися або ударитися і потеряти сознання. Він абсолютно повністю встановлений, він пробував вже ходити, він двигається, кушає самостійно. В нього повернулася пам'ять, і ми сподіваємося, що в ближайшее время він зможе обрести любиму роботу, хоче познайомитися з дівчиною і створити сім'ю. Я коли сюди приїхав, то я не мог говорити, ну, просто забув і писати, і читати, і до сих пор я плохо так розмовляю. Я займався з рукою, тому що рука теж не працює, і нога теж не працює. Ну, вже чуть-чуть краще, звісно.